Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Саратовській області Росії невідомі підпалили військкомат, пише російський телеграм-канал «База». Спалахнуло в селі Івантіївка на вулиці Кооперативній. За попередніми даними, невідомі вирішили запалити кабінет чергового. Там знайшли пляшку із залишками бензину та олії. Вогонь, на жаль, загасили, але припускаємо, що черговий новому інтер'єру кабінету не дуже зрадіє. Крім того, згоріли всі особові справи призовників. Окрім цього, за даними бази, у Москві трапилась пожежа у військовій частині. Площа загоряння близько 200 квадратних метрів. Нагадаємо, у Росії після вторгнення в Україну почали підпалювати військомати. Новини про підпали надходили вже з 6 регіонів. Останній випадок стався у Нижньовартовську. Там у будівлю військомату кинули пляшки з коктейлями Молотова. Чи пов'язані між собою випадки підпалів, про які писали ЗМІ, невідомо. При цьому раніше такої кількості підпалів не було. BBC вдалося знайти у ЗМІ згадки лише про 3 випадки пожеж, пов'язаних із військоматами за весь календарний рік до вторгнення в Україну, що почалося в ніч на 24 лютого. Причому у двох з них, у Пензі та у Іванові, горіли будівлі, де комісаріати розміщувалися раніше. А у середині жовтня горіла будівля збірного пункту військомату в Москві. Радник голови Офісу президента України Олексій Арестович стверджує, що після початку війни сталися десятки підпалів військоматів у Росії. Але підтвердження цих даних BBC немає. Нинішні пожежі відбуваються на тлі чуток у соцмережах і деяких ЗМІ про те, що в Росії через війну в Україні оголосять мобілізацію. Наприклад, про те, що така мобілізація може розпочатися 9 травня, з посиланням на західних посадовців повідомляв американський телеканал CNN. У Кремлі ці дані назвали нісенітницею. Перший підпал військомату, про який написали ЗМІ, стався наприкінці лютого. Тоді спалахнув комісаріат у Московській області. Як писав московський комсомолець, підозрюваним у цій справі став 21-річний місцевий мешканець. 28 лютого він розбив вікна будівлі і кинув туди пляшки з коктейлями Молотова. Ба більше, ворота військового комісаріату розфарбували в кольори українського прапора і залишили провокаційний напис про спецоперацію Збройних сил РФ, стверджувала газета. Підмосковна поліція офіційно підпал не коментувала. За даними МК, затримати 21-річного підозрюваного вдалося лише 8 березня. А 13 березня він втік з відділку поліції, нібито відпросившись у туалет. 3 березня провладні телеграм-канали у Росії розповіли про те, що у Воронежі невідомий розбив банку з легкозаймистою рідиною. Біля вхідних дверей до військомату, коли почалася пожежа, палій втік, писав канал «Опір Сліл». Вогонь пошкодив частину дверей, постраждалих, на щастя, немає, стверджували автори допису. Про інцидент із посиланням на телеграм-канали писало місцеве видання «Новості Воронежа». Інших подробиць про подію немає. За тиждень після цього чоловік спробував підпалити будівлю військового комісаріату у місті Березовській у Свердловській області. Це сталося в ніч проти 11 березня, але деталі події стали відомі лише за кілька днів. Як писала «Комсомольська правда», пожежу влаштував 24-річний консультант магазину електроніки. У військкоматі сказали виданню Е1, що спроба підпалу була невдалою, майно не постраждало. Джерело видання стверджує, що палій зізнався, що хотів зірвати призовну кампанію. 12 березня суд відправив чоловіка до СІЗО, йому інкримінують замах на вбивство. Захист намагався оскаржити це рішення, але безрезультатно. Схожа історія сталася у місті Шуя в Іванівській області. Там у ніч з 18 на 19 березня невідомий кинув у вікно місцевого військомату запальну суміш, писало видання «Іваново Ньюс». Видання зауважило, що цими ж днями в Шуї з'явилися написи з критикою спецоперації в Україні. Яскраві деталі затримання палія наводило ще одне місцеве видання «Івановські новості». Силовикам знадобилося 5 годин, щоб виявити піромана. До розшуку факіра долучились працівники МВС та ФСБ. На допиті шуйський палій повідомив, що в ніч з п'ятниці на суботу 19 березня випив 3 пляшки портвейну. Після цього мешканця Шуї потягнуло на подвиги. Видання стверджує, що палій детально продумав план втечі і навіть по-кіношному змінив одяг, але поліцейські змогли його знайти. Чоловіка відправили до СІЗО, але за якою статтею порушено кримінальну справу – невідомо. Судячи з фото у ЗМІ, внаслідок пожежі постраждало вікно будівлі. У ніч на 18 квітня невідомі закидали коктейлями Молотова військомат у селищі Зубова Поляна у Мордовії. Внаслідок пожежі постраждали кімнати, де зберігали дані призовників, згоріли також кілька комп'ютерів. Нарешті у ніч проти 4 травня невідомі закидали коктейлями Молотова військомат у Нижньовартовську. Ханты-Мансийський автономний округ. Відео інциденту оприлюднив канал «Уралмеш». Серія підпалів чергувала і влітку, та восени. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!